Попри те, що на дворі липнева спека, група компанії «Нафтогаз» активно закачує газ у підземні сховища, щоб без негараздів пройти наступний опалювальний сезон. На тепер уже закачано майже 12 мільярдів кубів блакитного палива, повідомив голова правління «Нафтогазу» Олексій Чернишов. Крім того, попри війну, українські підземні сховища орендують іноземні партнери. Які умови їм пропонує українська сторона? Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак розкаже. Це одне з понад десятка українських підземних газосховищ. З міркувань безпеки ми не можемо вказувати його локацію чи, бодай, називати імена співробітників. На перший погляд тут нічого не відбувається. Але насправді це не так. Просто зараз через десятки свердловин у підземні резервуари тече газ, щоб під час холодів в оселях українців залишалося тепло. На сьогоднішній день вже в українських сховищах 11,7 мільярдів кубометрів газу. Темпи, якими ми йдемо, наразі вони не уступають минулому року, тому не треба перейматися цим питанням, українці будуть з газом та теплом. До настання холодів «Нафтогаз» за розпорядженням Кабміну планує накопичити майже 15 мільярдів кубометрів газу. Ми збільшили власний видобуток газу, тому все буде добре. Окрім як для внутрішніх потреб, українські підземні резервуари зберігають газ іноземних партнерів. А це близько тисячі компаній з трьох десятків країн світу. У компанії «Укртрансгаз» наголошують, тарифи, які вона пропонує іноземцям для зберігання палива, є найбільш вигідними в Євросоюзі. І принаймні до квітня 2024 року розцінки не збільшуватимуть. Українські сховища є найбільшими в Європі по обсягам зберігання. Ми можемо зберігати більше 30 мільярдів метрів кубічних природного газу. І нашим замовникам послуг з Європейського Союзу в цьому сезоні ми пропонуємо більше 10 мільярдів метрів кубічних. Європейські сховища газу на сьогоднішній день вже заповнені подекуди до 80%. Тому є природній попит на зберігання газу в Україні. У компанії «Укртрансгаз» розповідають, з початком повномасштабної агресії Росії проти України закордонні партнери почали відбирати своє паливо і зупиняти контракти. Але з часом іноземців удалося переконати в безпечності українських потужностей. Була проведена дуже значна робота. Ми розказували замовники послуг про наші підземні сховища, про те, наскільки безпечно на них зберігати газ. Українські підземні сховища, в яких зберігається газ, глибина мають від 400 метрів, а також до 2 кілометрів. З весни цього року іноземні партнери повертаються до співпраці з нашою газотранспортною системою. І нині ця тенденція зберігається, кажуть у «Нафтогазі». Газосховища України, які експлуатує АТ «Укртрансгаз», мають достатньо велику кількість і потужність для зберігання газу як і для власного використання, так і для іноземних наших партнерів. Ми поступово повертаємось до довоєнного рівня зберігання газу нерезидентами в Україні. Дмитро Фурдак, Олег Савицький та Сергій Трачевський. ТСН 1+1, марафон, єдині новини.